З полів на обігрів. В Умані навчальні заклади тепер енергетично незалежні. У школі та дитячому садочку запустили у роботу автоматизовані котли на солом'яних пілетах. Виробляти для них паливо можна не лише із пшеничної соломи, а й з гречаної, горохової та інших біологічних відходів. Такі котли не лише енергоефективні, а й екологічно безпечні, запевняють виробники. Після спалювання попіл слугує добривом для рослин. Такий проект в Умані реалізували спільно з програмою розвитку ООН. На черзі встановлення котла на солом'яних пілетах ще в одній уманській школі. Тільки завдячуючи роботі цих трьох котелень, ми зможемо скоротити витрати на споживання газу в 2,2 рази. Хочу вам сказати, що для місцевого бюджету економія 700 тисяч гривень, а ми зекономимо саме понад 700 тисяч гривень, це досить значні кошти. На державному рівні треба було би обов'язково зробити всі можливі кроки і на законодавчому рівні, зокрема, щоб наша Україна нашу сировину використовувала для своїх же потреб, для своїх підприємців. Це були б робочі місця, це була б велика економія і це б покращився стан нашої екологічної ситуації в країні.